Мої вітання на каналі «Сім на свята». З вами щоденно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні наші вітання линуть для чарівної іменинниці, ювілярки Галини Трибой. Пані Галино, приймайте найкращі побажання від вашої люблячої родини. Вас сьогодні вітає чоловік В'ячеслав, донечка Ольга, зять Олександр, онучок Арсеній, свекруха Марія та вся ваша велика родина, друзі і знайомі. У цей день, пані Галино, ваші рідні бажають вам щирої посмішки, радості від кожного моменту життя і справжнього жіночого щастя. Нехай роки приносять вам тільки суцільний позитив і великий безцінний життєвий досвід. Нехай ваша жіноча краса і щире добре серце розквітають від одної радості за ваших близьких. Матусю, подяка тобі за життя, за ласку, турботи та ім'я. Частіше посміхайся та відпочивай. Любимо сильно, завжди це знай. Нехай втоми не знають твої руки, що працюють, не знають спочинку. Здоров'я нехай не підводить ані на одну хвилинку. Якщо плакати, то тільки від щастя. Нехай усе в житті в тебе вдасться. Тож дозволю день такий святковий побажати миру в майбутті, щоб не знала горя ти ніколи і була щасливою в житті. Хай квітує доля у роках прекрасних і приносить радість, ніжність і тепло. Хай у кожній днині світить сонце ясне і дарує тільки мудрість і добро. З днем народження, матусю, і приймайте музичний дарунок від ваших рідних. Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую.
тобі, матусь.